Знову і знову летять російські ракети на міста нашої держави. І ви знаєте, сьогодні ракета влучила в жилий комплекс в місті Умані. Є великі зруйнування, є загиблі, на жаль. Я сам родом з міста Тальнова, це зовсім близько, 50 кілометрів, і в Умані я був багато раз. Наш дендропарк Софіївський дуже відомий, і дуже багато українців там було. І ми сумуємо разом з містом Уманю, ми сумуємо з сім'ями загиблих, ми виражаємо співчуття і молимося за спокій православних християн, які загинули там, на жаль. Дай Боже сили пережити це все, дай Боже нам сили витримати це все, дай Боже сили службам ДСНС і всім рятівникам, які зараз із-під завалів дістають наших українців, дай Боже всім здоров'я і дай Боже нам це все пережити, тому що без Божої допомоги, без покрови Божої Матері це дуже тяжко і навіть неможливо. Вічна пам'ять загиблим і співчуття всім сім'ям родственників, які, на жаль, загинули.